якщо, наприклад, не дай Бог, звісно, ракета прилетить в дата-центр, Дія не перестане працювати. Якщо ветеран, який повернувся з фронту, не може в Укрзалізниці купити квитки онлайн, якщо він не може отримати посилку в Новій пошті, то щось іде, ну, щось іде не так. Ви заходите в Дію і кажете, я не хочу бути внутрішньопереміщеною особою, і ви не внутрішньопереміщена особа. Вам не треба нікуди йти. Пенсійне посвідчення Дії користується 5 мільйонів людей. Угу. Це, ну, це більшість, це значна частина всіх пенсіонерів в Україні. Вітання всім! Ви на ютуб-каналі «Ми Україна». Я дякую, що ви з нами. Про найважливіші події України і світу говоримо тут. Ну і важливо, що ми завжди говоримо про ті здобутки нашої держави або про ті послуги, які може надати держава, які точно будуть для нас з вами зручними. Говоримо про це далі. Мене звати Марія Скиба і гість сьогоднішньої моєї студії – це Володимир Брусіловський, керівник проєкту підтримки «Дія» програми розвитку ООН в Україні. Пане Володимире, вітання. Вітаю. Ви знаєте, коли ми готувалися до програми, вирішили знайти цифру, скільки взагалі українців вже користуються додатком «Дія» і взагалі послугами. Наразі те, що дає Мінцифри, це майже 20 мільйонів користувачів. Це багато? Це те, що на рівні добре? Чи хотілося б більше? Як ви оцінюєте це? Ну, по-перше, «Дія» і взагалі вся ініціатива «Дія» – це абсолютна революція, як в сфері цифрових послуг всередині держави, так і, по суті, в регіоні, якщо не глобально. Мінцифра вже зараз, якщо ви знаєте, говорить про експорт Дії. Естонія, наприклад, як одна з таких найбільш цифровізованих країн Європи, розглядає можливості запустити свої технології мобільної доставки послуг саме на основі Дії. По суті, купує Дії в Україні, якщо вже не купила. А також, я знаю, є переговори з іншими країнами. І це під час війни, і це під час, коли ну, якби фокус на іншому. І це показує, що той прогрес і той результат, який є в Україні, він дійсно є один з кращих, без перебільшення, подібних проєктів в світі. І ми, як міжнародна організація, постійно спілкуємося з нашими колегами з іншими країнами, бачимо шалений інтерес до саме до Дії, як до такого продукту, який показує класні результати. 20 мільйонів – це дуже багато, це фактично ну, кожен другий українець. І ця цифра тільки росте з кожною новою послугою, з кожним новим документом, з кожною новою можливістю, яка є в Дії, яка економить час, яка дає більш зручний спосіб отримати державну послугу, спілкуватись з державою, ця кількість буде зростати. Виходить, що Україна якимось чином ділиться або продає свої технології, і ми за це отримуємо кошти до бюджету? Ну, скажімо так. Чи це такий бартер може бути, знаєте? Ну, це, звісно, питання повинна відповісти Мінцифра. З того, що знаємо ми, наразі йдеться про експорт експертизи, експертів, напрацювань програмного забезпечення. Фінансова сторона питання я не буду коментувати, бо я не знаю. Наскільки я розумію, це якісь стосунки між державним підприємством «Дія», яка є державною організацією і, відповідно, ну, яка діє в рамках бюджетного законодавства і відповідними організаціями з інших країн. Ще 3 роки тому, коли ми тільки говорили про те, що буде якась база, буде якась система, буде якась дія, де потрібно зайти, зареєструватися, це викликало, ну, відверто, багато запитань. Тому що десь немає інтернету, десь щось не працює, а в бабусі немає смартфона, а у мене може розрядитися телефон і так далі. І це все було і про цифрову грамотність, як правильно взагалі з цим жити. Зараз це відверто рятує багатьох українців, тому що ти можеш забути десь документи в тебе, бо все в телефоні, будь-хто може це перевірити. Цифрова грамотність. Як у нас зараз з цим? Де ми справляємося, де ще маємо прогалини? Так, цифрова грамотність – це один з, ну, я би не сказав, що це проблема, але це один з важливих факторів, на які треба зважати, коли запроваджуєш нові технології. Існує таке поняття, як цифровий розрив. Тобто, коли половина суспільства або частина суспільства отримає доступ до технологій, економить свій час, шукає роботу, працевлаштовується, працює онлайн, робить всі, по суті, свої справи від покупок до банкінгу онлайн і насолоджується 21-м сторіччям. А друга половина суспільства не має доступу до інтернету, не має доступу до обладнання, до навичок. І це насправді проблема, бо це збільшує розрив всередині суспільства, а групування суспільства на групи – це дуже рідко, коли добра історія. Тому цифрова грамотність і саме поширення цифрових навичок серед населення, перш за все населення, яке живе
не в великих містах, бо дуже часто люди, які живуть в великих містах, вони більш інтегровані, вони більш включені в цифрове майбутнє, давайте це так називемо. Тобто маленькі села, містечка, люди, які часто не мають доступу до інтернету і не мають доступу до технологій. І держава робить, в тому числі за нашою допомогою, робить досить багато, саме щоб зменшити цифровий розрив, в тому числі за допомогою поширення цифрових навичок серед населення. Як один з, на мій погляд, дуже успішних прикладів є створення хабів цифрової освіти, по суті, в кожній, ну, майже в кожній бібліотеці в Україні. Якщо ви знаєте бібліотеки, вони існують майже в кожному населеному пункту, включаючи навіть маленькі села. На тому тижні ми їздили по населеним пунктам Рівненської області. В невеликому населеному пункту, де живе там буквально 100 людей, ми зайшли в бібліотеку. І бібліотекарша знає, включила свою бібліотеку в мережу хабів цифрової освіти. Вона пройшла навчання, у неї є комп'ютер, у неї є доступ до інтернету. Вона навчить кожну людину, яка до неї прийшла, базовим цифровим навичкам, як користуватися інтернетом, як не стати жертвою мошенників щодо своїх грошей, як користуватися банкінгом, як користуватися Дією і так далі. Базовим цифровим навичком. А далі люди приходять. Люди приходять. У нас є статистика, коли тисячі, десятки тисяч людей, дуже часто це люди старшого віку, саме відвідують бібліотеки, отримують доступ до цих, до обладнання, до інтернету, до людей, які можуть підсказати, і, власне, отримують нові знання. Ми вважаємо, що це дуже успішний досвід, адже якщо людина, наприклад, не вміє користуватися інтернетом, їй неможливо нічим навчити онлайн, бо вона не вміє користуватися, вона туди не зайде. І саме офлайн механізми доставки оцих от навичок, оцих от всіх можливостей, бо навіть якщо, наприклад, людина знає, як користуватися, але в неї вдома немає інтернету, немає комп'ютера, вона може піти в бібліотеку, вона може піти в ЦНАП, і там дадуть можливість попрацювати, дадуть можливість щось пошукати, або позвонити своїм родичам через Skype або через якусь іншу програму. І це, на наш погляд, на погляд колег з програми розвитку ООН, дуже позитивно, це дуже класний досвід, який Мінцифра впроваджує і який ми підтримуємо вже третій рік фактично. Ви, я знаю, що і ви, і представники Дії часто спілкуються з звичайними українцями про те, що би хотіли вони. Це стосується людей старшого віку і не тільки. Історії, які ви можете згадати з власного досвіду, те, що вас здивувало, як представника Дії, як керівника, те, чим діляться люди, чого їм не вистачає, такого незвичного. Для мене, наприклад, було в рамках нашого проекту, ми допомагаємо Мінцифрі реалізувати цифрові послуги. За останні 3 роки ми вже зробили 40 таких послуг, якими скористалися. Сталося 21 і більше мільйонів людей. Тобто це дуже високі результати. І для нас було абсолютно неочевидно, оскільки ми фокусуємося не стільки на масових послугах, а скільки на послугах для вразливих категорій населення. Людей старшого віку, людей в складних економічних обставинах, наприклад, людей, які отримали поранення, в тому числі на війні, які повертаються до цивільного життя, після військового життя, для ветеранів. Для інших категорій, яким потрібна допомога, потрібна підтримка. І ми досить багато робили саме в сфері послуг для людей старшого віку, в пенсійних послугах, в пенсійні посвідчення. І, чесно кажучи, ми не думали, що вони будуть масовими. Ми думали, що це буде відносно невеликий відсоток людей, яким користувалися, але насправді це найбільше, напевно, одні з наймасовіших наших послуг. Наприклад, пенсійне посвідчення Дії користується 5 мільйонів людей. Угу. Це більшість, це значна частина всіх пенсіонерів в Україні. Всіми послугами пенсійного блоку, це і призначення пенсії, перепризначення пенсії, отримання довідок різних від пенсійного фонду повністю онлайн. Всього скористалось більше 12 мільйонів людей. І для нас це було нас це шокувало, що насправді, якщо зробити хороші послуги, якщо дати доступ на зручні платформи, якщо підтримати запуск послуг комунікаційно, якщо дати можливість навчитися ним користуватися за допомогою, наприклад, онлайн-серіалів або інших ресурсів, люди старшого віку насправді хочуть користуватися онлайн-послугами. І це для нас було дуже приємним, але дуже сюрпризом, якщо чесно. Ну, це цікаво, тому що очікували, що навпаки молодь захоче більше знати, а виявилося, що це зручніше для людей старшого віку. Це круто. Якщо вже завершити тему оформлення пенсій, до прикладу, там все просто. Як це працює і що ще? Які є послуги саме для людей з цим пов'язаних? На жаль, я скажу так. Тобто послуги, онлайн-послуги бувають різні. Я думаю, що будь-яка людина, яка користувалася, знає це. Є послуги, наприклад, якщо пам'ятаєте, перед війною була є підтримка, коли ви отримали 1000 гривень ковідну.
Так, відна тисяча. Ви її отримали в два кліки. Вам нічого не треба було робити. Вам треба зайти в дію і потратити 15 секунд часу. Так. І ви отримаєте ці гроші, і ви більш того, з цими грошима можете підтримати бізнес, який постраждав від ковіда. Пам'ятаєте, у нас як у суспільстві була така проблема ковід. Вот. Це хороша послуга. Де вона? Де вона? Да. Давайте її повернемо, замінимо одну проблему на іншу, але, на жаль, це так не працює. Але це приклад дуже класної послуги. Вона автоматична, жоден чиновник не розглядає вашу заяву. Ви це робите в два кліка, і ви не думаєте ні про що. Ви просто, чесно кажучи, цю послугу можна було реалізувати навіть без того, щоб ви щось нажимали. Це було б відносно нескладно. А є послуги, які, на жаль, досі вимагають від вас багатьох даних, оскільки державні реєстри, на жаль, не особливо це стосується даних за попередні періоди, за там середину, кінець 20-го сторіччя, бо тоді більшість інформації зберігалась в паперовому вигляді. Той послуга оформлення пенсії, яку ми реалізували, вона, на жаль, от з таких більш складніших. Ми дуже старалися робити її простіше, але, на жаль, у держави зараз недостатній розвиток системи реєстрів державних і даних просто немає. Тому, щоб повністю оформити цю послугу в такому спокійному режимі людині, яка не вміє, ну, не має великих навичок користування, там, наприклад, інформаційними технологіями, знадобиться десь година. Це дуже багато, насправді, для онлайн-послуги. Але якщо ви вже, ну, маєте якісь базові навички, ви зробите це швидше. Але вам не треба нікуди ходити, вам не треба стояти в чергах, вам не треба, насправді, ви все одно зекономите час навіть з такою послугою. В подальших періодах ми сподіваємося разом з Пенсійним фондом, Міністерством соціальної політики, Міністерством цифровізації, цифрової трансформації України спростити цю послугу, зробити її якомога простіше, щоб люди могли оформити собі пенсію без того, щоб заповнювати, наприклад, інформацію про свої там перші місця роботи там 40 років назад, наприклад. Да? Тому ми над цим працюємо, ми це не кинемо, ми це буде тільки поліпшувати, але станом на зараз навіть така можливість економить насправді досить багато часу. В цьому аспекті була ще раніше проблема, коли тільки започаткувалася дія, що ті відділи соціального захисту, там пенсійні фонди, вони просто не мали можливості приймати таким чином документацію. Тобто ти приходиш, в тебе все в дії є, а вони кажуть, вибачте, в нас немає техніки для того, щоб це считати і так далі. Як зараз? Ситуація краще. Зараз ситуація настільки там технічно можлива, і зараз дуже важливо міняти культуру людей. Бо зараз ми бачимо, що деякі послуги, наприклад, на початку війни це було оформлення статусу і допомоги по внутрішньо переміщеним особам, в деякі періоди онлайн-звернень було сильно більше, ніж офлайн-звернень. Бо щоб звернутися офлайн, вам було треба вистояти велику чергу. І тоді тільки подати документи, і тільки тоді у вас буде звернення. А щоб онлайн це зробити, ви в будь-який момент дня і ночі можете це зробити. І складалися ситуації, коли онлайн-звернень більше. І зараз онлайн-послуги для людей, які працюють в управліннях соціального захисту, в управліннях пенсійного фонду, для них вони не щось, що як додаткова робота, бо раніше була це велика проблема. Для них це вони не сприймали це як частину своєї роботи. На жаль, це була культурна проблема. Зараз це, по суті, частина їх роботи. І ми бачимо значно кращу ситуацію. Але, на нашу думку, все ж таки, хороша електронна послуга – це автоматична послуга. Це послуга, яка не вимагає від державного чиновника щось робити після вашої заяви. Держава, насправді, володіє величезним обсягом даних про вас, державні реєстри мають ці дані про ваш дохід, про ваше майно, про вашу роботу, де ви працюєте і так далі. Якщо правильно спроектувати послугу, якщо державні реєстри будуть належної якості, не потрібно, щоб державний чиновник щось опрацьовував вашу заяву. Це просто буде робитися автоматично комп'ютерною програмою. Міф той, що якщо я дам свої дані державі, їх може хтось вкрасти, хтось може на мене взяти 10 кредитів, я не буду постити, не буду нічого викладати, тому що це небезпечно, все згорить і так далі. Цього вже немає? Дивіться, тобто кіберзахист і захист персональних даних – це одна з ключових задач взагалі цифровізації державного апарату. Це відповідальність держави обробляти дані таким чином, щоб ці ризики були зменшені. Як приклад, я можу привести, наприклад, платформу «Дія», мобільний додаток «Дія». Мобільний додаток «Дія» не зберігає ваших даних. Він працює безпосередньо з реєстрами, які і так існують. Зайдете ви в мобільний додаток або не зайдете, держава від цього додаткових даних про вас не отримає. Вона вже про вас все знає. Тому більшість випадків витоку даних – це
По-перше, насправді, на жаль, це потрібно констатувати, значний відсоток витоку даних – це витік даних з приватних структур, це витік даних з банків, з поштових операторів, з операторів страхування, з інших операторів, які зберігають дані про вас. На жаль, дуже часто, це, звісно, не про всіх, є дуже відповідальний бізнес, але іноді зустрічаються ситуації, коли бізнес просто халатно відноситься до зберігання персональних даних. І якщо проаналізувати всі випадки масового витоку даних, переважна більшість з них – це, на жаль, приватні структури. Що стосується держави, захист персональних даних і захист кіберзахист, особливо під час війни, це взагалі один з найважливіших пріоритетів. Багато робиться, але дуже багато треба зробити додатково. І оскільки Україна зараз є частиною в процесі входження в Європейський Союз, в Європейському Союзі діє дуже жорсткі регламенти поводження з персональним даним. Можливо, ви чули GDPR, General Data Protection Regulation, це найжорсткіші вимоги по захисту персональних даних в світі. В Україні зараз вже розроблений закон, зміни до закону про захист персональних даних, чи захист інформації, вибачте, я так не скажу, який, по суті, імплементує GDPR в Україні. В рамках нашого входження в європейську спільноту ми візьмемо на себе ці зобов'язання, і це ще більше збільшить вимоги до захисту персональних даних як держави, так і бізнесу. Якщо держава імплементує ці вимоги, якщо держава продовжує імплементувати практики по кіберзахисту і продовжує на цьому робити фокус, ризик витоку персданих буде сильно мітиговано. Я, на жаль, не можу вам гарантувати, ніхто вам не може гарантувати, що цього не станеться, але, чесно кажучи, останні декілька років витоки були переважно саме від приватних структур. І це, до речі, більша проблема, насправді, по моїй оцінці, ніж витоку з державного апарату. Ну так, тим більше, що ці дані, деякі ж є ситуації, коли їх купують, просто перекуповують. Це зовсім інша тема. Це велика проблема, так. Є такий вислів, що дані – це нова нафта. І це правда, бо в сучасній економіці, економіці уваги, економіці, коли дані про людину досить легко конвертувати в прибуток підприємства, в маркетинговій стратегії дані – це цінний актив. Тому, на жаль, так. Для цього необхідно багато знати. Основне про те, чим саме ми можемо скористатися, як все це відбувається. Пане Володимире, ви вже згадували про певне навчання і серед додатку «Дія» і так далі, про освітній серіал. Розкажіть, будь ласка, що це таке, де його знайти і чому там можна навчитися? Так, спочатку існування Мінцифри. Мінцифра інвестувала в платформу «Дія цифрова освіта», зараз вона називається «Дія освіта». Це платформа, на якій станом на зараз, здається, більше 100 серіалів, освітніх серіалів знаходиться. Це щодо великого спектру можливих цифрових навичок, від найбазовіших, як скористатися, як відкрити, як зареєструвати свій e-mail, як безпечно скористуватися інтернет-банкінгом, як онлайн заплатити комуналку, як спілкуватися зі своїми родичами онлайн, як користуватися пошуком, як відрізняти фейк-ньюс, новини, які неправдиві від правдивих і так далі, до більш розширених навичок, наприклад, як реалізувати цифрові продукти таким чином, щоб вони були доступні для осіб з інвалідністю, або навіть дуже практичні речі, наприклад, зараз колеги з Мінцифри розробляють серіали, як набути, наприклад, якусь конкретну професію. Тобто, якщо людина, наприклад, хоче стати, наприклад, будівельником, дуже практичні речі, або, наприклад, IT-спеціалістам, на цій платформі також доступні такі серіали. Тобто, від найбазовіших навичок до дуже продвинутих речей, наприклад, там є серіал про кіберзахист, дуже специфічний, буде серіал, ми розробляємо зараз, по тому, як допомогти іншим державним службовцям більш ефективно цифровізувати державну сферу. Тобто, це такий хаб цифрової освіти, хаб онлайн-освіти, який дасть безкоштовний, без реєстрації, доступ до дуже великого ресурсу, і я дуже хочу, щоб ваші глядачі, щоб українці знали про цей ресурс на якомога більше, він реально корисний всім людям, тобто від найбазовіших навичок до дуже практичних, дуже таких, навичок, які ви можете застосувати в реальному житті, і не тільки цифрових. А хто там проводить ці так звані уроки, скажімо? Дуже багато людей. Від селебриті, від людей, яких ви бачите в телебаченні, від ведучих, співаків, до науковців, людей, які є глибокими професіоналами в своїй узькій темі,
до людей, які є впізнаваними. Тобто Мінцифра намагається донести всі ці навички, всі ці знання за допомогою якомога ширшого, ширшого інструментарію, в тому числі залучення от людей, яким людям цікаво послухати. Які вміють говорити, яким цікаво послухати, яким є що сказати. Друзі, все дуже просто. Пишемо в Гуглі, в будь-якому, або ж в додатку «Дія освіта», і там все розписано від серії, назви і так далі. В додатку поки що цього немає, але воно ось-ось повинно бути. От буквально там за наступні пару місяців воно буде і в мобільному додатку «Дія», але зараз просто шукаєте в будь-якому пошуку «Дія освіта», це перше посилання. І просто подивіться, що там є. Ви здивуєтесь, це не Coursera поки що, але це дуже близько, мені здається, український аналог, я би сказав. Але це безкоштовно, без реєстрації, без СМС, тому користуйтесь. Без СМС. Без СМС. Не треба підтвердження, так? Так, да, тобто ви можете без усяких, там, знаєте, збору даних про вас ми нічого знати не будемо. Якщо ви хочете подивитися, просто зайдіть і подивіться. Дуже крута послуга, над якою також ви працюєте, я знаю, Мінцифри приділяє дуже багато уваги, це послуги, цифрові послуги, цифрова освіта для людей з вадами зору, з вадами слуху, так. Людей з інвалідністю, так. І це прям дуже необхідно так. Зараз, тому що ми живемо в такий час, де і взагалі в країні, де ну надто мало уваги завжди приділялося потребам саме цих людей. Що можете про це розповісти? Так, я підтверджую, що це дуже важливо саме зараз, особливо після того, як з фронту повертаються наші захисники, бійці з пораненнями, в тому числі пораненими очей. І ну, я вважаю, що це борг суспільства перед всіми людьми, особливо перед ветеранами, щоб все, що ми робимо в цифровому вимірі, від послуг до освітніх серіалів, банально до сайтів Державної служби і бізнесу, всього повинно бути доступно для всіх, включаючи осіб з інвалідністю, включаючи людей, які повністю втратили зір, як така найбільша, ну, найдраматичніша подія, на мій погляд. Хороша новина в тому, що в світі досить давно розроблений стандарт, який регламентує все, як треба робити, щоб ваші цифрові ресурси були доступними. Цей стандарт діє в країнах Європейського Союзу, де він називається EN301549. Він діє в Сполучених Штатах. Сполучені Штати дуже рідко на федеральному рівні роблять якісь вимоги, скажімо так, і якось штрафують людей за їх невиконання. Але цифрова доступність в Сполучених Штатах є обов'язковою для всього бізнесу, для всього державного апарату. І якщо ви не будете виконувати вимоги, там артикл 127, вас будуть просто штрафувати на величезні гроші. Це працює в усіх розвинутих країнах, і Україна в цьому році приєдналася до цього, частково приєдналася до цього клубу. За допомогою нашого проєкту ми на основі цього міжнародного стандарту розробили український стандарт ДСТУ, затвердили його як державний стандарт. І в липні місяці Кабінет міністрів України затвердив цей стандарт як обов'язковий для державної сфери. Тобто для всіх міністерств, відомств, для всього всієї ветки виконавчої, гілки виконавчої влади. Від міністерств і Кабміна до місцевих адміністрацій. Зараз наш проект Мінцифра, інші учасники ініціативи безбар'єрності першої леді намагаються імплементувати ці вимоги, бо в Україні дуже часто є якісь вимоги, які просто ніхто не виконує. Ми не хочемо, щоб це було. Щоб це було таким чином, ми зробимо все, щоб ці вимоги були імплементовані, і ті органи, які не захочуть, не зможуть виконати ці вимоги, ми будемо робити все, щоб вони переглянули свою позицію, скажімо Володимире, так. А як це технічно? Що дивіться, це потрібно? Це досить складно пояснити, тому що хороший ресурс, який імплементував всі ці вимоги, ви ніколи в житті не подумаєте, що він зроблений якось спеціально. Угу. В ньому немає ніяких спеціальних кнопок, знаєте, як там для осіб з порушеннями зору. В нього нічого такого спеціального немає. Наприклад, ви можете, для прикладу, зайти на ресурс, будь-який ресурс британського уряду, вони дуже багато цьому виділяють увагу, у нас всі ресурси около ідеально зроблені. Це просто якісно зроблений ресурс, якщо це веб-ресурс, там розмітка відповідно. Угу. І людина, яка навіть повністю втратила зір, у нас є консультанти, які повністю втратили зір, але користуються спеціальними програмами, які просто їм читають цю веб-сторінку, угу, за рахунок структури, за рахунок, що кожна картинка підписана, за рахунок, що всі переходи і всі інтерактивні елементи виділені саме в коді сторінці. Ці люди можуть повноцінно сприймати той самий ресурс, який ми з вами користуємося. Для цього не треба робити якихось спеціальних версій, для цього не потрібно робити якихось, знаєте,
окремих загонів таких для цієї категорії осіб. Ні. Просто треба якісно і відповідально підійти до створення свого цифрового продукту від сайту візитки до складного мобільного додатку або складної інформаційної системи. Цей стандарт регламентує все від банкоматів до порталів, від мобільних додатків до яких спеціалізованого програмного забезпечення, там, який працює на робочих місцях. На це потрібно багато коштів. Хороша новина, що якщо ви робите з нуля, то ні. Тобто, якщо ви модернізуєте існуючу систему, то це сильно складніше. Це все одно не так дорого, як ви можете подумати. Це не, слава Богу, нам пощастило. Це люди, які розробляли стандарт, про це подумали. Існує механізми, як можна не так дорого це зробити. Насправді, якщо організація хоче це зробити, на це не потрібно багато грошей. Чесно, існує достатньо багато освітніх платформ, достатньо багато. В тому числі серіал «Надія освіти», який ми зробили, який пояснює всі ці речі, що таке цифрова доступність, там від що це таке, нащо це потрібно, кому це потрібно, до того, як це зробити, дуже детально все розказано, показано, існує безліч інших ресурсів. І IT-спеціалісти, якщо вони навіть приділять там пару днів в тому, щоб в цьому розібратися, вони в цьому розберуться і вони можуть виконувати вже свої IT-рішення, знову ж таки, від сайтів візитків до складних платформ саме чітко відповідає цьому стандарту. Люди, які готують банально документи, там, які викладають кудись онлайн, теж повинні це виконувати. І це не складно, насправді. Просто треба розуміти важливість цього, ознайомитись з нашим серіалом, почитати, можливо, якихось методологічних рекомендацій, які ми там дали на них лінки. І ви зможете це зробити доступно. Крім того, ми от в наступній фазі нашого проекту хочемо також приділяти увагу освіті саме людей, які отримали інвалідність. Бо дуже часто людина, наприклад, якщо це ветеран, якщо це військовий, він же ж не знає, він же ж не народився з цим, він не знає, як користуватися скрінрідером, він часто не знає, як взагалі йому жити. І це і психологічна підтримка, і це і навчання, і дання нових можливостей, в тому числі працевлаштування. Мені здається, в українському суспільстві є така стигма, що якщо людина там має серйозну інвалідність першої групи, то вона не може працювати, вона не може нічого робити. Дуже часто це не так. І дуже часто суспільство просто недостатньо робить для того, щоб включити цих людей в суспільство, скажімо так. В тестовому режимі це вже працює чи ні? Чи от поки є план певний про те, як це запроваджувати, і скоро ви зможете? Ну, тому що все одно ви абсолютно точно сказали, що це потрібно тестувати і проводити це з людьми, які цього потребують, щоб ви точно були впевнені. Так, дивіться, ми третій рік підряд робимо моніторинг 100 державних ресурсів від Дії до сайтів міністерств. На то, наскільки вони адаптовані до всіх цих вимог. Ми третій рік бачимо прогрес, але це прогрес не настільки потужний, скажімо так, як ми хочемо. Uh-huh. Тому ми будемо продовжувати робити цей моніторинг. Ми створимо окрему команду, яка буде консультувати поки що державний апарат по тому, як це робити добре. Ми будемо допомагати міністерствам, в тому числі фінансово, реалізувати, адаптувати їх продукти до цього. Дія, наприклад, вже значною мірою адаптована. Там є що робити ще. Але, наприклад, портал Дія вже, ну, скажімо так, показує дуже непогані результати, є куди ще розвиватися. А мобільний додаток Дія також колеги дуже проніклись. Ми дуже дякуємо і державному підприємству Дія, і Мінцифрі, що вони підтримують нас в цьому, і вони, незважаючи, що у них дуже великий так званий беклог, тобто дуже багато що треба ще зробити, скажімо так, вони йдуть на зустріч і включають туди ті роботи, які пов'язані з модернізацією мобільного додатку, і щось вже зроблено. Ще не все, але значний відсоток вже реалізований, і Дія вже сильно більш доступна, ніж вона була на самому початку. Це якщо про Дію, так? Якщо про Дію. Подивитись. Ми бачимо прогрес, наприклад, там Міністерство культури недавно модернізувало свій сайт, вони скоро його презентують, який повністю відповідає всім вимогам. Ми бачимо, що, наприклад, секретаріат Кабміна теж там запускає процедури. Це процес, це не єдиномомент, але ми сподіваємося, що нам вдасться створити таку інфраструктуру в державі, тобто контролюючий орган, ну, контролюючий структурний підрозділ, давайте так, органи, які будуть допомагати, знову ж таки, команда, яка буде допомагати технічно це реалізувати. І за буквально там півроку-рік ми побачимо наступний наш моніторинг в наступному році. Ми сподіваємося, що ми побачимо, ну, скажімо так, серйозний рост цього індикатора доступності державних сайтів. Наступний етап дуже важливий – це поширення цих вимог на бізнес. Це буде болючі дискусії. Для бізнесу це додаткові витрати, хай невеликі, але все ж таки.
в той ситуації, в якій ми є, в війні бізнес, ну, він достатньо, якби, в достатньо складному становищі. Але ми розуміємо, що якщо зараз цього не зробить, якщо ветеран, який повернувся з фронту, не може в «Укрзалізниці» купити квитки онлайн, якщо він не може отримати посилку в «Новій пошті», то щось іде не так. Не повинно бути так бути, тому ми плануємо разом з підтримкою колег з парламенту, колег з ініціативи першої влади «Безбар'єрність», Мінцифри, розробляти проект закону, який поширить ці вимоги на хоча б на великий бізнес, хоча б на державні монополії або підприємства з державною власністю. Угу. Хоча б спочатку для цього, а можливо і на більший спектр суб'єктів. Серед питань, які вам ставили глядачі стосовно дії, це те, коли якомога більше документів можна буде завантажити, підзавантажити в дію. До прикладу, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей вже це є. Так, є. Про шлюб тут є питання. Вже в роботі, я сподіваюся, буде презентовано, можливо, навіть в грудні. Мінцифрою, я не, можливо, пізніше, я не знаю, але це точно в роботі. Але тут важливо сказати, що Мінцифра, слава Богу, підходить до цього не так, що давайте принесемо всі паперові документи в електронний формат. Дуже часто насправді державі не потрібен ваша довідка чи не потрібна там ваша якісь. Насправді в більшості країн світу, які йдуть по шляху цифровізації, реалізована так звана інтероперабельність між реєстрами, тобто коли всі реєстри пов'язані між собою такими, знаєте, місточками безпечного обміну даних. І коли приходите до державного чиновника, вам не потрібно приносити мільйон паперів або мільйон довідок в дії щодо вашого доходу або вашого майна. Державний службовець може це дізнатися в рамках виконання своїх обов'язків державного службовця. І це його відповідальність ці дані про вас зібрати, а не ваша хранить вдома кульочок з мільйоном довідок. Це не діло, з часом від цього треба відходити, і ми вже бачимо перші кроки. Ну і дія – це перший такий, знаєте, великий крок в цьому напрямку. Тобто, скоріш за все, так і буде, що ми всі документи зможемо переносити в додаток, але ну, потрібен скажімо час. Так, всі важливі документи так, деякі документи вам просто більше не знадобляться. Нормально. Так, далі давайте поговоримо про, ви вже згадували про довідку, це, до речі, друге питання, яке також ставили, про довідку внутрішньопереміщених осіб. Раніше також такої можливості не було, зараз ми так розуміємо, простіше знятися з реєстру так. Або стати на цей облік. Як швидко це працює, чи вже вдосконалена ця система? Дивіться, є три основних послуги зараз в сфері ВПО, які ми підтримували реалізацію. Це основна послуга – це отримання статусу реєстрації внутрішньопереміщеної особи і отримання допомоги. На початок війни категорія осіб, які підпадали під цю категорію, була досить велика. Це, по суті, були всі люди, які покинули місце свого місця реєстрації або постійного проживання. І якщо пам'ятаєте, перші там тижні, місяці війни дуже багато людей перемістилися в західні регіони України. І дуже багато людей у них не було вже роботи, їм було потрібні гроші існування, і вони стояли в цих чергах, це були там тижневі черги в органи соціального захисту, бо просто працівники не справлялися з таким напливом людей, це не було розраховано на таку кількість людей. І Мінцифра запустила послугу оформлення реєстрації внутрішньопереміщеної особи і отримання допомоги онлайн. І там, здається, 1,5 мільйонів сімей, тобто це в сім'ї декілька дітей, це мільйони і мільйони людей отримали цю послугу онлайн. І, ну, і це була велика допомога саме от управлінням соцзахисту, яке трошки їх розгрузило. Но ця послуга все одно не була, на жаль, автоматичною, вона робилась дуже швидко. Там були ряд проблем з цією послугою, але вона не була автоматичною, тому на отримання цього статусу часто було потрібно якийсь час, щоб знову ж таки державні службовці опрацювали вашу заявку. Починаючи десь з середини 2022 року, ми допомогли Мінцифрі і Мінсоцу реалізувати дві ще послуги. Це зміна адреси реєстрації і скасування статусу. Тобто, коли ви повертаєтесь, ну, наприклад, в Київ, да, ви поїхали з Києва там в Львівську область, потім ви вернулись, ви вже не ВПО, ви вже живете по місцю реєстрації, і раніше вам треба було йти в київський стоять чергу, що ніхто не робив.
бо ну якби не було мотивації. Тобто люди просто жили з цими довідками, так. Та й все. А держава тоді бачила, що внутрішньо переміщених осіб у нас як було там 6 мільйонів, так і залишилось. Угу. І держава не могла нічого планувати, бо вона не розуміла, хто у нас ці внутрішньо переміщені особи. Тому ми зробили послугу скасування зняття з реєстрації внутрішньо переміщеної особи. Це повністю автоматична послуга. Ви заходите в дію, кажете, я не хочу бути внутрішньо переміщеною особою, і ви не внутрішньо переміщена особа. Вам не треба нікуди йти. У вас все автоматично в реєстрі ставляться відповідні відмітки, ваші дані видаляються, і все. Тобто це було насправді дуже хороша послуга, ними скористалось приблизно, якщо не помиляюсь, 250 тисяч сімей. Тобто, знову ж таки, це трошки більше людей. Зміна адреси – це, знову ж таки, ви, коли переміщаєтесь, ви, наприклад, переїхали в Львівську область, а потім переїхали в Тернопільську, наприклад. Раніше вам треба було для цього йти, знову ж таки, офлайн, стояти в черзі, і казати, а от я по цьому адресу тепер живу, будь ласка, перемістіть платежі от саме на це місце, ну, на цей бюджет, на цей, ну, на цю адресу. Зараз це можна зробити повністю онлайн. Це фактично автоматична послуга, там все ще службовець державний повинен там зробити одну дію, але вона відносно швидка. Тобто отримання статусу – це декілька днів мінімум, декілька тижнів максимум. Скасування статусу – це за одну хвилина, секунду, так. Да, це там, по суті, одна кнопка, і зміна адреси – це, як правило, декілька днів. Зміна реєстрації. Зміна адреси, так, реєстрація внутрішньо переміщеної особи. Спільні, власне, проекти або програми дії з програмою розвитку ООН в Україні, там є окремо, та, ті нюанси, на якому наполягала, до прикладу, організація чи ні? Дивіться, наш проект, він називається «Проект підтримки Дія», і наша філософія така, що не ми… Ми допомагаємо Дії бути більш доступною, більш інклюзивною, більш ефективною і допомагаємо всім, чим можемо, в тих сферах, де ми вважаємо, що треба додаткова увага. А це створення послуг, власне, одна з основних речей, що ми займаємося. Саме послуг для вразливих людей, тобто тих послуг, які, можливо, там Мінцифра сама по собі не так би, може, і цифровізувала, тому що вони, може, не масові. Наприклад, ми реалізували 7 послуг в сфері усиновлення дітей. Це не масові послуги, у нас не так багато людей усиновлюють дітей, але воно хоч трошки допомагає зробити цей процес трошки зручнішим, і ми вважаємо, що це важливо. Бо якщо навіть одна дитина отримає сім'ю через наші послуги, ми будемо вважати, що вони повністю окупились. Другий наш напрямок – це цифрова доступність, це наша основна, те, чим ми говоримо, те, що ми хочемо змінити в суспільстві. Все, що я розказав, це, власне, робили за нашої підтримки, і ми раді, що Мінцифра нас теж підтримує в цьому. Третій напрямок – це цифрові навички, ми підтримуємо мережу бібліотек, ми підтримуємо дію освіта, і також ми підтримуємо Мінцифрі в усіх інших активностях, які ми вважаємо треба підтримувати. Від організації комунікаційних кампаній, щоб люди узнали про послуги, знали, як ними користуватися, до, наприклад, організації заходів в Європі, щоб іноземні уряди узнали про дію і, можливо, вдасться якби налагодити якусь співпрацю. Для прикладу можу привести, що влітку ми возили представників Мінцифри на зустріч всіх, по суті, міністрів цифровізації країн Європи. І з цієї зустрічі йде дуже цікава перспектива, що Дія буде включена в таку пан-європейську мережу довірчих послуг, що дасть можливість документам, українським документам в Дії приймати їх в умовній Іспанії, Франції або Німеччині. Це робота, яка вимагає дуже такої серйозної підготовки, але ми сподіваємося, що вже там можливо, через рік, можливо, через півтора документи в Дії будуть працювати не тільки в Україні. А зараз тільки в Україні, так, працює? Існує декілька країн, які визнає Дію. Одна з них, наприклад, Польща. Так. Існує, наскільки я пам'ятаю, ще, можливо, ряд країн, які в якихось життєвих ситуаціях визнають Дію. Наприклад, в оформлення статусу біженця, тобто коли українець або, ну, як правило, українка з дітьми їде оформлювати статус біженця в Польщі, якщо в неї, і на початку війни це була масова історія, в неї не було ніяких документів, крім Дії. Вона, ну, просто часто з руйнового будинку люди виходили і сідали в евакуаційний потяг Укрзалізниці, і вони їхали просто в нікуди, без всього, без грошей, без нічого, часто без сменної там одежі. І це була величезна проблема, і те, що наші польські колеги в цій ситуації розуміли, що людям треба допомагати, і приймали документи, яку, чесно кажучи, не мали ніякого юридичного право приймати, просто через людяність, через розуміння ситуації, це, звісно, велика їм дяка, і, ну, і це справжній там прояв такої людяності, знаєте,
допомоги ближньому своєму. Так. Так. А ви сказали одну фразу про те, що деякі програми або проєкти дії, вони, якщо навіть одна людина отримала користь, це, скажімо, окупилося. Да? От якщо до цього, чи можна взагалі так рахувати, якщо вже завершити тему грошей? Наприклад, скільки державі обходиться в місяць взагалі тримання цієї системи, тому що це ж обслуговування, так. Це люди, які це роблять, це програмісти, ну це ж насправді це величезна структура, це не саме по собі існує. Так. Ну, дивіться, я не готовий сказати, скільки це коштує державі, бо я не представляю державу, да. Наскільки я розумію, скажімо так, ці гроші не порівняні з системою, з вартістю, наприклад, підтримки інфраструктури надання офлайн-послуг. Угу. Ну, просто ви розумієте, що якщо ви приходите навіть в найкращий ЦНАП в Україні, то один адміністратор ЦНАПа обслуговує одну людину, ну хай 20 хвилин. Угу. Якщо ви онлайн оформите послугу, яку хтось зробив рік назад, то це і ви подаєте ці документи, і це автоматична послуга, то це не буде коштувати і близько, стільки коштує надання вам послуги офлайн. Це все одно величезна система. Це все одно система, яка має один з найкращих, мою оцінку, я не є спеціалістом в кібербезпеці в жодному разі, але те, що я бачив, насправді вражає. Вона має досить суттєву інфраструктуру кіберзахисту, дуже суттєву інфраструктуру, те, що називається, тобто, умовно кажучи, якщо, наприклад, не дай Бог, звісно, ракета прилетить в дата-центр, Дія не перестане працювати. Там існує дуже складна інфраструктура, яка забезпечить функціонування, по суті, цього об'єкта критичної інфраструктури державної, бо 20 мільйонів користувачів ним користуються, по суті, щодня. Навіть в одних з найгірших взагалі ситуацій, які ви тільки можете представити, воно буде працювати. І це, звісно, коштує грошей, але по моїй оцінці це не коштує близько стільки, скільки коштує надання офлайн-послуг. Суму не назвете? Я не знаю. Тобто я просто не знаю. Я думаю, що це питання треба переадресувати колегам з Мінцифри. Вони точно володіють цією інформацією. Угу. З моєї сторони, це буде некоректно, бо це просто буде, знаєте, такі здогадки. Будемо гадати, так. Да, але дякую, пане Володимире. Система зрозуміла, що так. Багато структур, багато працівників. Тоді давайте ще на завершення про те, що можна отримати і як можна реалізувати себе саме через подібні проекти. Хочу згадати про проект «Грант для ветеранів» та членів їхніх сімей. Розкажіть про це. Це те щось нове і те, що вже приносить користь. Так, держава серед цього іншого надає послуги, які направлені на, скажімо так, пожвавлення економічної ситуації. Як правило, це гранти на відкриття бізнесу, щоб мотивувати людей, у яких є ідеї щодо бізнесу, але немає доступу до грошей, отримати доступ під якийсь бізнес, конкретний бізнес-план, які оцінюються, якщо він оцінюється як реалістичний, під нього дають гроші. І якщо особа в даному випадку це ветеран або член сім'ї ветерана, тобто, наприклад, навіть якщо людина військовослужбовець і станом зараз виконує завдання як військовослужбовець, його дружина, наприклад, може податись на цей грант за допомогою платформи Дія, порталу Дія, веб-порталу Дія, і отримати гроші на відкриття свого малого бізнесу. Ці гранти, вони можуть бути трьох видів. Вони по сумам гранта. Перший грант – це найнижчий, це 250 тисяч гривень. Потім півмільйона і потім мільйон, в залежності від сфери, в якій ви хочете mm-hmm. працювати, від кількості робочих місць, які ви обіцяєте створити, від досить багатьох факторів. Сам механізм грантів передбачає, що ви в бізнес-процесі виписуєте власне ваші зобов'язання перед державою. Це, як правило, стосується в основному кількості створених робочих місць, бо це в тому числі надається робота для людей, які зараз без роботи, наприклад. І якщо ви виконуєте всі вимоги, які ви на себе взяли, в випадку, якщо вам цей грант надали, вам не треба повертати ці гроші. Тобто це не кредит в класичному розумінні, це такий, знаєте, інвестиція держави в маленький бізнес при умові, що цей бізнес буде створювати робочі місця, платити конкурентну зарплату, платити податки, виконувати всі ті зобов'язання, які стоять перед бізнесом, включаючи захист праці, виконання всіх наших кодексів про працю і так далі. Тобто це зобов'язання, це треба буде виконувати, і це не просто гроші, які вам хтось просто дасть. Це все ж таки бізнес-вкладення. Але те, що стосується Дії, воно доступно повністю онлайн.
вам не треба нікуди ходити, ви можете зайти на портал Дія, прочитати про інформацію більш детально про умови цих грантів, ознайомитися, якщо ви хочете, з нормативною базою, там є всі посилання. Якщо треба, ви можете отримати консультацію, там є, наскільки я пам'ятаю, контактний номер телефону, і готувати відповідно бізнес-план, бізнес-проект. Проєкт вашого бізнесу, і далі його оцінять ефективність, і далі, відповідно, вам в випадку позитивного рішення декількома траншами протягом якогось тривалого часу, тобто це не просто вам дають зразу ці гроші, вам будуть перечисляти ці гроші, і ви далі будете спілкуватися з відповідальним представником Міністерства економіки, який буде вас, ну, скажімо так, моніторить виконання тих зобов'язань, які ви на себе взяли. Таких грантів держава насправді дає досить багато. Це конкретний грант для ветеранів, бо це в тому числі і соціальний проєкт, ну, направлений на підтримку сімей ветеранів. Але, наскільки я пам'ятаю, там є подібні програми і для внутрішньо переміщених осіб. Я не знаю, наскільки вони зараз працюють, але вони є. І для інших категорій. Загалом є робота, це також просто кожен може подати свій проєкт і спробувати реалізувати. Так, це один з ініціатив. Тобто, в принципі, ми бачимо, що Міністерство економіки, до речі, все це раніше було виключно в папері, виключно треба було їхати в Київ, збирати купу бумаг. Крім вашого бізнес-плану, треба було зібрати ще 1,5 мільйона різних довідок і так далі. Зараз це все онлайн, все робиться за вас, все сильно зручніше, і ви можете сконцентруватись на те, що має значення на вашому бізнесі, на вашому баченні бізнесі, на його оцінці з економічної, з фінансової точки зору. Вже є бажаючі? Так, є ті, хто подаються? Там, скільки? Є вже декілька сотень, як точно, можливо, більше людей отримали гроші, точніше, почали отримувати гроші. І ця програма точно працює. Я знаю, що Міністерство економіки її один раз вже розширило по бюджету, і, напевно, буде це продовжувати, бо це досить успішна програма, бо ми бачимо, що ветеранський бізнес, кожен з нас, я думаю, може назвати хоч декілька прикладів, він достатньо успішний, і люди готові підтримувати ветеранський бізнес просто з почуття патріотизму, крім того, що це просто хороший сервіс, це просто хороші продукти. Абсолютно. Або хороші послуги. До речі, Міненерго спільно з Мінцифрою проводили опитування, і 60% ветеранів дали відповідь, що вони готові розпочати свій бізнес, тим більше, якщо держава допоможе, дасть на це гроші, навіть якщо потрібно виконувати умови, але це зрозуміло, тому що держава має контролювати те, куди витрачаються ці гроші. Дякую вам, пане Володимире. Дякую дуже вам. Дякую. Сподіваюся, що ці цифрові послуги будуть розвиватися. Ми з вами будемо спілкуватися ще про більше таких подібних дій послуг. Якщо маєте питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, Володимир Брусіловський був з нами, керівник проєкту «Підтримка Дія», програма розвитку ООН в Україні. Дякую. Друзі, бережіть себе, підписуйтесь, YouTube-канал «Ми Україна» і побачимось згодом.